подякувати всій експертній раді, пану міністру, його заступнику за приїзд, за те, що це питання підняли на новий рівень дискусії, тому що насправді були обговорення і стосовно взагалі долі, яким чином діяти. Зрозуміло, що я як юрист оцінюю ситуацію з точки зору правової визначеності і алгоритму, як потрібно діяти відповідно до закону. Але разом з тим тут починають під час цієї дискусії, ми розуміємо, що є правовий механізм, який може бути погоджений із міністерством. І у нас є права концепція реалізації демонтажу вказаних об'єктів. Тому, звичайно, що балансоутримувач у нас є Полтавська міська рада, і головним актором цієї всій історії виступає вона. Але разом з тим, міська адміністрація готова здійснити в рамках діючого закону про охорону культурної спадщини, в разі, якщо міська рада не здійснить демонтаж вказаних об'єктів, здійснити відповідні демонтаж в рамках чинного законодавства. Коли підійти до пам'ятника Мазепі, от проходиш квартал, і виникає певний когнітивний дисонанс, тому що не розумієш, як може в одному кварталі знаходитися пам'ятник Мазепі і тут же пам'ятник відпочинку Петра. Так. Тобто у нас на сьогоднішній день війна йде на по всіх рівнях. І у нас йде війна, в тому числі історичної пам'яті. Тому в цій історичній пам'яті ми повинні виходити, і Полтавщина в тому числі має, звичайно, що відстоювати проукраїнську позицію.